На трибунах стадіону «Рух» – болівальники з Харкова та Львова. Тут зібралися батьки школярів, які увійшли до фіналу всеукраїнських змагань «Шкіряний м'яч». У видовищному поєдинку міряються силами школярі з Харківської школи номер 20 та львів'яни 73-ї школи. На перерву команди пішли без забитих м'ячів, тому все вирішилося у другому таймі. Львів'яни таки забили у ворота харків'ян. Рахунок 1-0. Дякую за гру металістів, що вони вийшли в фінал. Важко було, але ми сильніші. Воротар помилку зробив, коли виносив. У мене попав і рикошетом ворота залетіло. Перемога львів'ян не випадкова, каже їхній тренер, адже хлопці тренувалися дуже наполегливо. То характер львівський, шановні. Та наш характер, крім уроків з фізичної культури, що є 3 рази на тиждень, вони ще 5 разів тренування мають. Свої секції з футболу. Це наше життя вже останні скільки років відбувається разом з дитиною на футбольному полі. І, а власне, сьогодні для мене подвійне свято, тому що ми не тільки перемогли, ще й моя дитина забила переможний гол. Загальна освітня школа номер 73, місто Львів. Отримав кубок з рук Андрія Андрійовича Біби. Місто Львів! Загальна освітня школа номер 73! Загалом участь у футбольних змаганнях «Шкіряний м'яч» взяли 8 тисяч команд зі всієї України. Загалом на перших етапах нас приймає в кожній віковій групі близько 8 тисяч команд. Це починаючи з першості шкіл, першості районів, першості міст. І на всеукраїнських етапах, вже на зональних змаганнях всеукраїнських, приймають участь всі переможці областей. Ті діти, які не попали грати за команди дитячої юнацької футбольної ліги, вони мають шанс змагатися також на всеукраїнському рівні і не бути відлученими від футболу. Від великого футболу. Жоден з юних футболістів не залишився з порожніми руками. Найвправніші отримали подарунки з рук президента клубу «Шкіряний м'яч» легендарного футболіста Андрія Бібе. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал «Раї».